Всім доброго дня, з вами канал The Gun TV, я Олександр. І вирішив я Т-30, да, цей трактор називається Т-30, так як його передок ведучий від Т-40 стоїть, тому і не Т-25, а Т-30. І з цим агрегатом для тягання колоду хочу перевірити, скільки ж все-таки він потягне. Двигун тут в нас хоч здається на 28 коників, але вігри показники дещо завищені. Ну, будемо пробувати. Он до дві колодки я вже підтягнув. Зараз буду тягати, пробувати інші. Не знаю, чи... Ага, дістає. Це прикольно. Так, тут трохи... Йде на колодку. Так, ріжемо ще, цього мало. Занадто просто мало. Скачати мод на Т25 ви зможете під відео, ссылку я оставлю. Ссылку від групи, на якій ви вже зможете скачати. Тому як ссылку пряму я не можу оставити, YouTube їх блокує просто. Колодочки вийдуть немаленькі. Тут вже треба експериментувати. Просто бачите, що виходить. Колодка на колодку. Так. Це вже краще. Мабуть, вже буду під'їжджати. Я бачу, трактор волочить хоч би що. Все ж таки зависила йому трохи потужність. Ну, як думаєте, оці всі колоди чи потягне? Стаємо по центру. Опускаємо. Підтягуємо. Ну, вже трактора тягне. Піднімаємо. Ну, в цілому він тягне.
Так, мені цікаво, як це відпустити. X нажати. Так, а вже так не хоче тягнути. Геть як назад узяв, то тягнув ще. Ну, в принципі, трактор ми бачимо крепкий. На цьому відео це коротеньке буде завершено. Як кажу, мода можна буде скачати. Під відео в описі вся інформація буде. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь, звісно, ставте лайки. Всього вам доброго і до побачення.